З наступаючим новим роком вас! Підпишіться на нас у соціальних мережах, у нас для вас є справжні бомби. А я побіг. Я казав, що у нас є для вас справжні бомби. І це правда. Ой, секунду. Алло. Я Спортейдж. Ну, а я Антон Фортунатов. Ти не зрозумів. Я Спортейдж, а ти озирнись. Та це ти найпопулярніший кросовер у 2016-му? Так, це я. Красавчик! Навіть не сумнівайтеся, це правда. Спортейдж вдався на славу. Останні 11 місяців продажів за ним. Це була хвилинка любителів статистики. А от тепер я спробую пояснити вам, чому сталося так, що корейський бренд, який відверто був лише корейським брендом, зміг похлопати по спині автомобільних гігантів. Спортейдж не просто кросовер. Цей дядько четвертого покоління. Не знаю, чим надихалися дизайнери, коли проєктували його, але я уявляю його ріжучим небо своїми крилами. Він корейський винищувач, і ніяк не менше. До речі, ті ж дизайнери назвали оновлену решітку радіатора носом тигра. Що думає сам тигр з цього приводу? Коли ми взлетіли над ним, то я зрозумів, з чим переплутали круги на полях у Британії. Бідні НЛО, на яких усе скинули. А насправді це був він – Спортейдж. Його максимальна комплектація називається GT-Line. І тут легенький ураган у голові. Автомобіль Kia Sportage віднесли до класу гран-туризму. Для тих, хто знав, але забув, GT або ж гран-туризму – високошвидкісні автомобілі, які призначені для комфортної їзди звичайними, загальнодоступними дорогами. І не тільки. Дивіться, що цей біс виробляє у зимовій Сахарі. І якщо є якісь секрети конструкторів, то вони у тому, що конструктори банально зробили добру та якісну роботу. Вони створили SUV, який чітко відповідає усім примхам водія. Керованість? Будь ласка, його не кидай у боки, він класно тримає дорогу і пісок. До того ж, конструкція його кузова на 33% потужніша за попередню версію. Безпеку вам подавай? Заради Бога! Тут система контролю сліпих зон. Камера заднього огляду. Да ну усе, чим зараз нашпиговують автомобілі. А якщо додати до цього його інтерактивність, говорити не буде про що. Система Smart Power Tailgate автоматично відчинить ваш багажник, коли ви з ключем пройдете біля нього. Система Downhill Brake Control допоможе вам під час спуску. А Hill Start Assist Control – під час підйому. Аудіосистема GBL – тут взагалі, мабуть, нічого і пояснювати. Можна спокійно слухати і Степана Гігу, і групу «Гриби». І воно однаково не бісить. Це відео знімали ми. Це не офіційні рекламні ролики. Ми не будемо вимагати за них гроші, просто залишимо їх тут.
У той час Спортейдж виписував знак нескінченності. Тут навіть є місце, яке заряджає ваш гаджет без усіляких шнурків. Щоправда, поки це лише андроїди. Сидіння тут не тільки гріють взимку, а й вентилюють влітку. Тож, дівчата, не бійтеся, що ваша сукня, ну, ви зрозуміли. Український GT-Line доступний у двох комплектаціях. Дволітровий турбодизельний двигун з шестиступеневим автоматом. Цей двигун сильний аж на 185 коней, а його крутний дорівнює 400 номам. Та турбований бензиновий двигун об'ємом у 1,6 літри, потужністю у 177 кінських сил та крутним у 265 ньютон-метрів за хвилину. Всюди шкіряні салони, панорамні люки, електроприводи сидінь, можливість слухати свою музику та балакати по телефону завдяки конекту авто з гаджетом по Bluetooth. Однак Sportage – це не лише GT-Line. Окрім GT-шок є іще 1,6-літровий бензиновий з ручкою на 6 передач, 1,7-літровий турбодизель з 6-ступеневою механікою. Ці версії моноприводні. У наступному році офіційний дистриб'ютор автомобілів Kia, компанія Falcon Auto, отримує у свою шеренгу і 1,7-літровий турбодизель, форсованим до 141 кінської сили та 7-ступеневим роботом DCT, який зараз доступний лише власникам GT-Line. Він Sportage. А ви? Але найголовніше, як ви вважаєте, чи відповідає його ціна якості? А от якби ви прийшли на тест Спортейджу до нас, побачили б зараз і себе. Геть длиннюче інтерв'ю. Я піклуюсь про ваше здоров'я та нервовий стан. Експрес-враження від тестерів за одну хвилину. Хочу таку машину. Ціна, якість однозначно на користь цього автомобіля. Дуже хорошо хватає неровності нашої і, в принципі, дуже комфортно їде. Ти просто комфортно себе чувствуєш в машині. Ну, в лідерах, 100% в лідерах. Ну, як тобі подобається візуально? Ну, красиво, так? Да? Так. Да. Понравился дизайн, понравилась техническая часть. Это попытка залезть в премиум. То есть очень много приятных мелких плюшек, которые ты получаешь. Я бы дал 5 из 5. Я бы взял, серьезно, если бы я задумывался, я взял бы этот именно кроссовер. Нереально крутий дизайн, просто крутий. От спереді тут тільки море позитивних емоцій називає. Дуже модно, все сучасно, діодики, штучки, дрючки, комплектація. Ну просто как бы, не удивительно, що він хорошо продається. Було дуже комфортно, навіть при сломаних, скажімо так, дорогах, мало чувствовалось. Було дуже комфортно їхати в машині. По роботі підвіски, шума, теж машина на дуже високому рівні. Думаю, даже соответствует больше, более высокому классу, чем она занимает сейчас свою позицию. Ну и, наверное, все-таки я дам свой голос за автороку, именно за Kia Sportage. До речі, автороку. Так, зараз активно йде голосування. А фішка у тому, що саме з цього розіграшу буде окрема номінація – кросовер року. І Sportage – один із них. Х'юстон, ми йдемо на посадку. Ефірний час не гумовий, але з запахом ялинки та шампанського. Ми з Kia Sportage хочемо побажати вам щасливого Нового року та Різдва Христова.
Будьте у наступному році іще крутішими та сміливішими!